збірна України в атакує. Ярослав Ракіцький пробиває гол! Майстер, справу зроблено! На 21-й хвилині Ракіцький відкриває рахунок і виводить збірну України вперед. Ці збори. Подача до штрафного майданчика, небезпечно, м'яч у сітці, воріт збірної Японії забиває. Знову ми пропускаємо на стандарті. Як і в поєдинку проти Саудівської. Він проривається, Коноплянка проти другого також. Передача до